що мені потягну свій дід, ну. Так, ну свій дід, ну, треба рожати, да, ну, все. Так, ну, мені розставив мені там мені щось тут бею, хапав в натурі хвост, дреби, да, ну, що ще вода, типа, все. Даже о баре негре, так, 3 дечки, все, бак. Шарик? Негре, так, 3 дечки. Электроничек. Да, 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 да. Шива не то, да? Еще снег, ну. Фаца Роша и Сарака. Почему? Израильтянин. Чикубин. Израильтянин. Учит фаца Роша. Кило заряди там фаца. Да? Блокя за то. Контрблок в лесу сдал там чё со мной? А? Контрблок в лесу сдал там чё со мной? А? Jetzt kriegt Stingers auch schön. Сілінг ноудзешнову. Так нацпусла доудзешні пункти диференція сопряску. Did you put point ceiling 99? Point gap 99? Yeah. Really? Point gap? Yeah. Okay. Because if it's 20, it will stop. Good, very good. Bravo. Thanks. Did you hit level? What's that? Половит две чайки в три зечи. Чок, ще я платим ти? Да, ще да? Я вийшов свій втап. Ну що? Я вот чотира, да ну що, семіфінал, це фінал от чотира. А, я утів. А, я вийшов до свій втап, це все. А ще раз семіфінал, ну що? Юра, кумнежик, то пердут. А, фінали, як то? Прикинь, без Дмитрові, пердут, Дібріна. А ви дуй, бери, ви дуй. Думан трогла Миша, что за ксиво перду Димитров. Дейл защит. Да. Видетели. Среди. Видетели. Ясно. А ми забісти далі не продовжуємо.
yellow socks, patys ant taršo pužiūrėti.